Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Сьогодні на Миколаївщині зіткнулися позашляховик та легковик. Загинули двоє людей. У Миколаєві до 18 години не буде водопостачання через заміну каналізаційного колектору галицинівських очисних споруд. Сьогодні, 6 червня, близько 11:00 на автодорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка-Березнегувати між населеними пунктами Кобзарці та Широке у Снігурівському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі позашляховика Toyota Land Cruiser та ВАЗ-2101. Внаслідок зіткнення транспортних засобів 81-річний водій та 66-річна пасажирка легковика загинули на місці події. Громадяни, які перебували у Toyota Land Cruiser, це водій та його дружина з дитиною, не постраждали. Слідчим відділенням за вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 226 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, якщо воно спричинило загибель кількох осіб. Наразі тривають слідчі дії, призначено проведення ряду експертиз, правоохоронці встановлюють всі обставини пригоди. На вулиці Маячній, що у Корабельному районі, триває заміна аварійної ділянки напірного каналізаційного колектору. Довжина 30 метрів. Роботи триватимуть до 18:00. На ділянці працюють 25 людей, використовують 10 машин. В цьому місці проходить напірний каналізаційний колектор діаметром 1400, який всі наші стоки з усього міста відводить до галицинівських очисних споруд каналізації. Протягом минулого року на цьому місці було три пориви, і ми були вимушені провести обстеження цього колектору для того, щоб зрозуміти, що все-таки відбувається. І обстеження показало, що товщина металу на колекторі 2-3 мм в деяких місцях. Тому це дуже мала товщина, і ми вимушені були провести цю роботу, цю заміну колектору. Роботу розпочали о 6 ранку. На ділянці працюють 25 людей. Використовують 10 машин – ескаватори, трактори та підйомні крани. 35-річний бригадир Андрій Довгань розповів, яку роботу виконують. Вирізаються в трубах отвори і підводиться нова труба. І буде зварюватися, соєднятися совмісно. Сьогодні в основному були зварювальні роботи. Дуже багато вирізати треба і заварювати. Тобто сьогодні, це 6 ранку, ми все вирізали, підварювали. До цього цілий тиждень ми підготавлювали для сьогоднішнього дня. Аби провести ремонтні роботи, співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» опівночі вимкнули в місті водопостачання. Анна Молчан живе в Інгульському районі. Що будуть відключати воду, дізналась із соціальних мереж. Воду набирала у пляшки та каструлі. Правильно, звичайно, що попередили, щоб люди хоча б могли набрати. Ну, з іншого боку, якщо дійсно в поганому стані, його треба робити. Воду містянам мають увімкнути сьогодні у 18:00. Ми йдемо по графіку, все як ми запланували, ми думаємо, що все зробимо так, як ми планували. Тобто ми тут думаємо, коли нам потрібно запустити воду, коли нам потрібно запустити головну станцію, для того, щоб там люди могли робити, їх не затопило, що ми тут все зробимо, тоді ми будемо запускати. А воду ми запланували трошки раніше, тому що поки наберуться трубопроводи води, поки ми піднімемо тиск в трубі, тобто це все ми розраховували. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини UA Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві на пляжі «Стрілка» відбулись змагання аварійно-рятувальних відділень Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Брали участь 27 команд по 5 чоловік. Thank you.
стало доброю традицією вже в 14-й рік поспіль проводити змагання на краще аварійно-рятувальне відділення серед підрозділів головного управління. До речі, хочу зазначити, що з кожним роком все краще і краще показники, все краще і краща техніка. На сьогодні всі особові склади, які приймають участь в змаганнях, на тій техніці, на тому обладнанні, яке є на озброєнні в кожному районі. Учасники змагань долають смугу перешкод, що складається із 5 етапів. Виламують двері. Крізь них потрапляють у зону умовного забруднення хімічними речовинами. Блокують вентилі. Далі етап з автівкою. Розпилюють колоду, виламують дверцята та рятують водія. Фінальна частина змагань – порятунок потопельника на воді. Двадцятип'ятирічний Павло Майоров представляє 19-ту пожежно-рятувальну частину. Я відповідав за другий етап, це деблокування постраждалого з автомобіля, який потрапив у ДТП. Цей етап, я вважаю, ми застосовуємо і в роботі, тому цей етап вдається нам дуже легко. Ми себе добре зарекомендували та виграє найсильніший. Усі етапи змагань наближені до реальних ситуацій. Всі етапи проводяться почергово, і тому треба викладатися на повну силу. Тут головне в цій дистанції як швидкість, так і правильність виконання елементів дистанції. В службі взагалі найбільш цінні якості – це самовідданість і фізична витривалість. Це найбільш, мабуть, головне. Бо якщо ти не зможеш добігти, ти вже собою не зможеш пожертвувати. Після подолання смуги перешкод учасники складають іспит з надання первинної медичної допомоги. Досматриваємо полость рта, щоб там не було рішення. Водорослі витягуємо, переворачуємо трошки на бок. Два пальця вище. Выше. Выше. Еще выше. Вот так. Сколько нажать? Три нажать. А сколько вдох? Наконец-то. Запомнится теперь надолго? Мы навчаємо бійців, перевіряємо, точніше, їхню готовність до надання першої невідкладної медичної допомоги при утопленнях. Тобто рятування на воді, щоб вони знали всі основні етапи серцево-легеневої реанімації та непрямого масажу серця. За результатами іспиту нараховують загальну суму балів за всі етапи змагань. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19:00. На все добре.